відпочивати разом із Богом. Роздуми над Божим Словом на суботу 4-го звичайного тижня, рік перший. З Євангелія від Марка. Того часу посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчили. А він каже їм: «Ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи». Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не мали часу попоїсти. Тож вони самі відпливли човном до пустинного місця. Та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастиря. І почав їх багато навчати. Відпочивати – Божа воля. Чому? Почнемо від щоденних прикладів. Щоб добре відспівати партію під час вистави, оперна співачка робить спеціальні паузи, і тоді її голосові зв'язки відпочивають. Спортсмени також відволікаються на короткі перерви. І нам самим у найбільш напружені дні допомагає відновлюватися короткочасний денний сон. Недаремно Бог заповідав своєму народові спеціальний день для повноцінного відпочинку. Тож не дивно, що Ісус наказав своїм учням відпочити після виснажливої подорожі, наповненої зустрічами, проповідями та зціленнями хворих. Не менше значення має відпочинок духовний. Безчинне перебування з Господом необхідне для повноцінного духовного життя. Відомий богослов Ганс Урс фон Бальтазар у своїй книжці «Молитва» описав це так: «Змучені життям, виснажені, ми шукаємо місця, де би можна було заспокоїтися, освіжитися, бути відвертим, де зможемо відновити свій дух і сили в Бозі та умиротворитися перед Ним, щоб жити далі». Як показує досвід, саме оце умиротворення перед Ним є найскладнішим. Намагаючись заспокоїтися в Бозі, в Божій присутності, більшості з нас важко вгамувати свої думки, які невпинно кружляють навколо сонму наших обов'язків, справ і спогадів. Але не піддавайся. Вимкни телефон і на деякий час відсторонись від усього. Можеш увімкнути спокійну музику, якщо вона допоможе тобі краще зосередитися на молитві. Зроби декілька глибоких вдихів і розслаб своє тіло. Потім уяви поруч із собою Ісуса і перебувай біля Нього. Не варто боятися й тиші, адже хорошим друзям зовсім не обов'язково безперервно теревенити про щось. Вони можуть сидіти мовчки, просто бути разом і насолоджуватися товариством одне одного. Зосередь свою увагу на Ісусі та прислухайся до слів, що народжуються в душі. Можливо, це Господь звертається до тебе. Почувши Його голос,
запиши ці слова, щоби потім повернутися до них і обдумати. Але навіть якщо не зможеш сьогодні виразно відчути Божу присутність, не сумнівайся і не переставай вірити. Ти відповів на запрошення Ісуса: «Ідіть осторонь та й відпочиньте трохи». Тож можеш бути впевненим, що Він усе одно поруч із тобою. Господи Ісусе Христе, сьогодні я хочу відпочити у Твоїй присутності. Вірю, що Ти відновиш мої сили, і духовні, і тілесні. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.